Радий вас вітати. Я пастор Дмитро Кузьменко. І сьогодні ми почнемо ранок з Біблії. Слухаючи істини зі Слова Божого, ти отримаєш віру, яка наповнить твій день присутністю Божою. Ми продовжуємо говорити про людину великої віри, про батька ізраїльського народу, Авраама. Сьогодні ми обговоримо історію про те, як Авраам шукав наречену для свого сина Ісака. Правильний вибір. Партнера в житті – це Боже благословіння. Тому Авраам вирішив допомогти сину з вибором дружини. Будучи віруючим, Авраам навіть в цьому повністю довіряв Богу. Він послав свого слугу в місто, де жив його брат Ніхор. Прийшовши в те місто, слуга почав молитись, щоб Господь показав йому дівчину, призначену для Ісаака. Це був дуже спекотний літній день. Караван верблюдів, на якому їхав Авраам, мучився від спраги і зупинився біля колодязя. Слуга Авраама сказав: «Господи Боже, пана мого Авраама, подай же сьогодні мені це і милість вчини над паном моїм Авраамом. Ось я стою над водним джерелом, і дочки мешканців міста виходять воду брати. І станеться, що дівчина, до якої скажу, нахили глека свого, я нап'юся, і вона відповість: пий, і так само верблюдів твоїх напою. Її ти призначив для раба свого, для Ісака, і з цього пізнаю, що ти милість учинів з моїм паном». Саме так і відбулося. Дівчина на ім'я Ревека напоїла весь караван. До слова, верблюди п'ють немало, тому довелось добре попрацювати. Через Боже відкриття та знамення для Ісака була обрана і призначена Богом наречена. Благословіння – це правильний вибір, коли дружина не тільки розумна та гарна, а ще й працьовита. Вірю, що для кожного з вас є призначена Богом людина. Нехай Господь благословить кожного з вас зробити правильний вибір та бути щасливим у все своє життя. Амінь.